Всі наші намагання перебороти хабарництво та перетворити Україну у дійсно правову державу розбиваються об твердоголових, недобросовісних суддів, які дозволяють уникнути відповідальності за водіння в нетверезому стані чи хабар в захмарних розмірах, пише інспектор патрульної поліції Віталій Михно. Коли ти робиш свою роботу правильно і чесно, тебе не помічають взагалі або заохочують якимись подачками. Однак, якщо спотикнешся, в більшості випадків не надійся на підтримку. Говорити на камеру Віталій відмовився, мовляв, усе пояснив у пості. Я ніяких матерів більше, ніж в цьому пості не даю, так що вибачте, бачите. За словами начальника Тернопільського управління патрульної поліції, Віталій пішов, бо робота патрульного складна перш за все морально. Каже, його підлеглі працюють на максимум, проте плоди їх роботи часто зводять на нівець. Багато є проблем, є судді, є суди такі, як Кременецький суд, там в основній масі всі 130-ті вирішуються, закриваються, коли є достатньо доказів. Також є з посадовцями ситуації, коли реально в нетверезому стані, з ознаками, за рішенням суду, абсолютно з такими технічними нюансами вони використовують такі технічні, на мою думку, недоречні нюанси в даних ситуаціях для того, щоб уникнути відповідальності правопорушника, уникають відповідальності від 130-х. В нас є все ж таки, бачите, в Тернопіль дуже мале місто, багато кум, сват, брат, знайомих, багато є проблем в патрульній поліції. Ми стикаємося, ми молода структура, яка працює чесно, тільки основній масі інші органи виконавчої влади цим недовольні. Тернополяни кажуть, новим поліцейським довіряють більше, ніж міліціонерам. Але визнають, значних змін на краще від них і не очікували. Мовляв, структура ще молода, аби змінити нашу систему, має пройти чимало років. Зараз, напевно, що краще працюють. В основному зараз молодь працює. І мені подобається їхня робота по відзивах людських. Непогано працюють. Молодь. Сумнівно відноситься до своєї роботи. Я рахую, що позитивні відгуки від людей, і чую багато, що позитивні відгуки. Люди допомагають, і очевидно, що вони патрулюють постійно райони, навіть такі спальні, в які давно ніхто не заглядав. Тепер ми постійно бачимо, як воно оці працюють маячки. Тобто, я так розумію, що стало спокійніше в місті з цієї точки зору. Ну і взагалі мені здається, що тепер поліція просто займається тим, чим би повинна була, тобто охороною громадського правопорядку. Законодавча база це справа довго. Я не думаю, що можливо це за тиждень чи два, чи хай навіть у нас вже продовжується ця реформа третій рік. Я думаю, що все одно цього часу недостатньо. Повинно пройти не менше 10 років і поволі, звіряючись там, допустимо, з кращими зразками в інших країнах демократичних, поволі це все буде змінюватись. Я не думаю, що зараз база для їхньої роботи ідеальна. У мене є хороший досвід з патрульної поліції минулому році, коли дитяча школа «Дивосвіт», і вони великий плюс я точно бачу, те, що вони зараз почали ходити по школах, проводити різні заходи іменно в ігровій формі, і от нас така теж співпраця, тому, напевно, так. Мені важко сказати, чи я десь там, бо я не пересікалася, в мене немає машини, я по місту ходжу, і тому важко. Але приємно все рівно, що їх все-таки більше, вони посміхаються, і вони трохи, для мене, як для спортсмена, я колись навіть задавала інтерв'ю, чому вони такі, колишня міліція була не в фізичній формі, то ці, насправді, все-таки трошки статніше виглядають. У Тернополі за час існування патрульної поліції покинули службу 19 осіб. Комусь запропонували роботу із вищою зарплатнею, для інших служба виявилась не такою, як вони очікували.